Спонсор показу. Історія у пляшці. У Тернополі на Гаївському мості автомобіль врізався у відбійник. Ніхто з людей в автопригоді не постраждав. За попередньою інформацією, водій не впорався з керуванням. Поліцейські склали на нього протокол за порушення правил дорожнього руху. Про мертвого товариша на лінію 102 повідомив житель Тернополя. Тіло знайомого, який жив у одній із його кімнат квартири, тернополянин побачив 28 січня близько 11:30. Судово-медичні експерти виявили на тілі 69-річного чоловіка численні тілесні ушкодження. В ході здійснення досудового розслідування працівниками кримінальної поліції було встановлено причетність даного кримінального правопорушення двох осіб 1986-1982 року народження. У ході розслідування стало відомо, що впродовж двох днів чоловіки після розпивання спиртних напоїв приходили на вулицю Київську, де проживав їхній товариш, та вибивали у нього зізнання про причетність до крадіжки. Зловмисники були переконані, що потерпілий в одного із них викрав 1500 гривень. Після чергового побиття чоловік помер. Даним особам повідомлено про підозру за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України умисне тяжке тілесне ушкодження, що призвело до смерті потерпілого. Санкція статті передбачає від 7 до 10 років позбавлення волі. Вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Триває слідство. На Тернопільщині викрили місцевого жителя, який співпрацював з російськими спецслужбами. За даними слідства, 20-річний мешканець Кременецького району з початку повномасштабного вторгнення збирав інформацію про розміщення об'єктів критичної інфраструктури та особливості їхньої роботи на території західних регіонів. Насамперед, його цікавили локації і технічні характеристики місцевих електропідстанцій. Хлопці затримали на гарячому під час отримання винагороди у розмірі 5000 гривень за свої послуги. Під час обшуку у нього вилучили телефон, на якому були фото та відповідні переписки з російськими агентами. Підозрюваному обрано запобіжний захід – тримання під вартою без права внесення застави. За порушення правил дорожнього руху інспектори зупинили автомобіль Volkswagen. Під час перевірки документів з'ясувалося, що машина перебуває в розшуку, а її власник заборгував державній виконавчій службі понад 160 тисяч гривень. Як з'ясувалося пізніше, водій придбав автомобіль у власника, який і виявився боржником. А через те, що право власності на транспортний засіб чоловік не зареєстрував у встановленому законом порядку, він не знав, що придбане авто оголошено у розшук. Патрульні склали на водія відповідні адмінматеріали, машину евакуювали на арешт-майданчик. Спонсор показу. Історія у пляшці.